Сьогодні ти на війні. І кожне наше сьогодні тримаєш в своїх руках. А я тримаю твоє завтра. І мої руки не стомляться. Я міцно тримаю кермо і везу порятунок, щоб не відбувалось там, за вікном. Щоразу, коли мої руки замішують тісто, я уявляю, як хтось триматиме цю ароматну хлібину в руках. І так на душі мені стає тепло. Мій поїзд тримає рубіж 1200 кілометрів від сходу до заходу. Через всю нашу країну. Захисники, захисниці, а я вже дуже хочу потиснути вам руку. Тримайтесь!